A 6-year-old boy and his mother were killed and dozens wounded in Russia's latest missile and drone attacks on Kyiv, according to Ukrainian officials. Survivors of the first wave of attacks scrambled for cover as air raid sirens blared in the distance. Below ground, residents took shelter in the metro while explosions rocked the capital overnight. As the sun rose, emergency crews were putting out fires and cutting through concrete blocks in search for survivors across the city. Wrapped in a blanket next to a damaged building, 62-year-old Yuri Kravchuk said he heard the missile alert but did not get to a shelter in time. There was a second air raid alert. I got up, took my phone and saw that 5 cruise missiles were headed for Kyiv. I tried to wake up my wife, but then there was an explosion, and that was it. Our daughter is now in the hospital. Ukrainian President Volodymyr Zelenskyy said Russia fired more than 300 drones and 8 missiles and hit residential buildings in the capital. Kyiv's mayor, Vitaly Klitschko, said the attack had caused the highest number of child casualties in a single night in the city since Russia's full-scale invasion began. In recent months, Russia, which denies targeting civilians, has intensified airstrikes on Ukrainian cities far from the war's front line. Meanwhile, US President Donald Trump said on Tuesday that the United States would impose tariffs and other measures on Russia unless Moscow shows progress toward ending the conflict. Якраз ми спеціально приїхали, щоб дитина хоч трохи відчула. Ми живемо в спокійному районі Києва і саме тому приїхали, щоб щось вони бачили і пам'ятали. Просто дійсно запам'ятали, поділилися цими іграшками своїми і пам'ятали цю трагедію і що з нами роблять. Спочатку вибух був в районі 5-6 поверху, ракета прилетіла з того напрямку. Марку ракети, я думаю, що встановить вже слідство. Двигун від ракети лежить тут неподалеку, але ми його знайшли в будинку безпосередньо. Вибух був настільки сильний, що підняли верхні поверхи і опустили нижні. Тобто був такий вибух вверх-вниз, потім це все склалося, тому дуже багато жертв. І люди, які знаходили себе в кімнатах, які знаходились в коридорах, ховалися в коридорах між двома стінками. На жаль, в більшості своїх загинули, 28 осіб загинули саме на цій локації, 3 дітей. Що, я мешканець руйнованого їзда, да? Ну чим, правда, це нам допомагає, це якби непогано. Обіцянки, що допоможіть, будь ласка. Допоможіть. Завтра зберуча. Перший клас підемо. Нашу любиму школу, там син учився, вже буде поступати. Вони нас вже гоняють запорізькі учителі, вигнали з Києва гонять. Куди нам Сьогодні завершились пошукові роботи на місці російського удару по Києву. Звичайний житловий будинок. Пряме влучання. 28 людей убила ракета. Загалом по місту 31 загиблий від того удару і серед них 5 дітей. Діти 2007 рік народження, 2011 рік, 14, 18, навіть 22 рік. Мої співчуття рідним та близьким. Це був один із найбільш жорстоких російських ударів по Києву. 159 людей постраждали, звичайні будинки, підприємства, навіть одна із київських мечетей. Жодного військового сенсу. Багато хто у світі зараз підтримав Україну. Багато хто засудив російський терор. Їхні удари, їхню російську відмову завершувати війну.
Давно є вже пропозиції припинення вогню, українські пропозиції, американські пропозиції. Багато хто в світі про це говорив росіянам. Щоразу звідти тільки намагання виграти ще час для війни, ще час для терору. Інакше Росія не працює. І дуже важливо, що почала зараз тиснути на Росію перспектива нових санкцій. Санкцій сильних і не тільки проти самої держави-агресора. Всі російські фінанси, кожна схема, яка наповнює російський бюджет, має бути мішенню для світу. Тільки це переконає Москву реально працювати для миру. Україна вдячна Сполученим Штатам Америки, вдячна Європі, всім іншим нашим друзям у світі, хто прагне миру. Україна готова працювати максимально оперативно заради миру. Ми всі чітко розуміємо, які кроки потрібні. Розуміємо, хто в Росії може ухвалювати рішення. І саме тому Україна вкотре вже пропонує перейти з технічного рівня розмов, не обмінюватись заявами, а реально зустрітись на рівні лідерів. Я хочу подякувати президенту Трампу за готовність до такої зустрічі. Я вдячний всім, хто підтримав. Потрібна готовність Росії. Голова Офісу, секретар РНБО, міністр закордонних справ будуть продовжувати комунікацію з нашими партнерами щодо цього. Что касается переговоров, то переговоры всегда. Russian President Vladimir Putin said on Friday that Moscow hoped for more peace talks with Ukraine, but that the momentum of the war was in his favor. And he signaled no shift in his stance despite a looming sanctions deadline from Washington. Russia today hit Kyiv with missiles and drones, more than 100 people, kids among them. I think it's Russia? I think it's disgusting. U.S. President Donald Trump has said he will impose new sanctions on Moscow and countries that buy its energy exports unless Russia moves by August 8th to end the 3.5-year war. Yeah, we're going to put sanctions. I don't know that sanctions bother him. Сотни людей возвратились на родину. Putin, without referring to the Trump deadline, said 3 sessions of peace talks with Ukraine had yielded some positive results, and Russia was expecting negotiations to continue. Наши войска наступают по всей линии боевого соприкосновения. He said Russian troops were attacking Ukraine along the entire front. У нас уже Putin made his remarks alongside his ally, Belarusian President Alexander Lukashenko. The two men were visiting an island monastery in a lake north of St. Petersburg. Images this week showed Ukrainian civilians bundling their belongings and boarding buses, evacuating a town in Donetsk as Russian forces advanced. Ukraine for months has been urging an immediate ceasefire, agreeing to one of Trump's initial demands. But Russia says it wants a final and durable settlement, not a pause. Since the peace talks began in Istanbul in May, Russia has conducted some of its heaviest airstrikes of the war, especially on the capital, Kyiv. Цінуємо принципові кроки Америки для тиску на Росію. Ukrainian President Volodymyr Zelenskyy this week praised what he called, quote, America's principled actions in pressuring Russia for the sake of peace. До миру. Ukraine and its European allies have frequently said they do not believe Putin is really interested in peace and have accused him of stalling, which the Kremlin denies. Been fighting so long and so hard that they don't know what the they're doing.